Потужні вибухи біля Курської АЕС. У Курчатові досі детонують боєприпаси. Кремлівська пропаганда в істериці, вимагає бити по Україні. Що зі станцією і чи є ризик поширення радіації? Усі подробиці за мить. Ви на Фабриці новин, моє ім'я Наталія Мартинюк. У Курчатові Курської області пролунав сильний вибух. Саме в цьому місці розташована атомна електростанція. Російські так звані медіа повідомляють, що за 5 кілометрів від станції нібито впала авіабомба. Після цього спалахнула пожежа і, власне, поглянемо. У меня чуть окна не вылетели. Російські так звані медіа додають, що в районі Бавовни чути звук детонації. До місця вибуху у Курчатові оперативно поїхали рятувальники МНС. Вулиці перекрила поліція, місцевих жителів не підпускають до епіцентру пожежі. Офіційне пояснення – задля їх власної безпеки. Тим часом на Курській АЕС заявили, що станція працює в штатному режимі. Нині електроенергію продукує енергоблок номер 3. Інший, під номером 4, ще раніше вивели в планово-попереджувальний поточний ремонт із елементами модернізації. Енергоблоки номер 1 і номер 2, зазначали на станції, перебувають у режимі експлуатації, дослівно, без генерації. При цьому радіаційний фон на Курській АЕС і в районі її розташування у межах норми і не перевищує природних фонових значень. Попри це, російські Z-блогери вже в істериці. Один із них ось так коментує ситуацію, мушу цитувати. Дайте вгадаю, вчора червоні лінії раптово опинилися якраз відразу за Курською АЕС, а нам просто забули повідомити. І чому я не здивований? Кінець цитати. Інший пропагандист воєнкор під позивним «Осетин» ніби натякає Путіну на необхідність завдати по Україні ядерного удару у відповідь. Знову ж таки, цитую. «ЗСУ цілеспрямовано намагалися атакувати станцію і не тільки. Може, це червона лінія? Чи чекаємо, коли долетить туди, куди летіло? Але потім вже буде пізно думати і вирішувати». Кінець цитати. До чого тут взагалі Україна – незрозуміло. Так вважають і в РНБО. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко відкидає усі звинувачення Росії в ударі по АЕС. Цитую. Росіяни вкинули брехливу інформацію про удар по Курській АЕС із «Хаймарс». Звісно, що ніхто не бив по АЕС. У цьому немає жодної доцільності. Росіяни показують якусь пожежу у Курчатові. І на відео є вибух на землі. До чого тут обстріл АЕС? Вона далеко. Нічого спільного з атакою на Курську АЕС немає. Кінець цитати. До того ж, українські військові вже повідомляли про прецеденти, коли Росія обстрілює власну територію – Курщину. Зокрема, такою інформацією поділився речник оперативно-тактичного угрупування «Сіверськ» Вадим Мисник. Ось його твердження. Місцеве населення не розуміє, чому по них б'ють росіяни, бо українських військових навіть поруч немає. Але місцеві потерпають, вони змушені по кілька годин ховатися по підвалах, а інколи – по півдовитам проводять. Кінець цитати. Водночас речник ОСУВ Таврія Дмитро Лиховій додав, що лише за останню добу армія РФ скинула на Курську область 26 керованих авіабомб, завдавши 15 авіаційних ударів. Натомість ЗСУ, попри всі безпідставні звинувачення, продовжують операцію на території ворога і застосовують на напрямку свої найкращі танки. Про це пише видання Forbes. Журналісти стверджують, що українська армія використовує для наступу «Стрінцваген 122» і «Леопард 2А6». І це, мовляв, свідчить про серйозні наміри України на Курщині. Адже це чи не найбільш технічно оснащені танки в арсеналі ЗСУ. Цитата. «Наступ коштує українцям вразливих міст і незамінної техніки. Поки що це ціна, яку вони готові заплатити, щоб захопити і, сподіваємось, утримати невелику частину Росії». Кінець цитати.
Стежте за розвитком подій на Курщині разом із нами. Підписуйтесь на Фабрику новин. Також ставте вподобайки під цим відео. Я дякую вам за увагу і ще побачимось.